кожен охочий може стати Миколаєм для українських дітей, які змушені були покинути свої домівки через вторгнення Росії. У польському місті Мисловіця, що стало тимчасовим домом для тисяч українців, започаткували акцію «Українська книга». Як стати добрим чарівником та долучитись до акції, дивіться в нашому сюжеті. Я хочу вам показати солідарність Польщі з Україною. Дві польські книги було перекладено на українську мову. І кожному, хто приходить до бібліотеки, українські дітки віку садочка, де отримують ось такі книги у подарунок. Тетяна Литвиненко з донечкою переїхали до польського міста Мисловіце, що у Сілезькому воєводстві, ще на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тоді сюди приїхало понад 3 тисячі українських сімей, які були змушені покинути свої домівки через обстріли Росії. Дівчина освоїла польську мову і зараз намагається впроваджувати різноманітні ініціативи, аби українцям жилось комфортніше. «Українська книга» – одна з крайніх акцій. Я створила цю ініціативу, тому що дуже багато українських жінок, які вимушено своїми дітками переїхали на територію Польщі у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України, просили створити бібліотеку з українськими книгами в місті Мисловіця. Місцева влада намагається всіляко допомагати українцям пристосуватися до нового місця, каже Тетяна. Наразі сім'ї забезпечені житлом, а діти відвідують садочки та школи. Однак не всі проблеми переселенців можуть вирішити поляки. Одна із нагальних потреб – бібліотека для маленьких українців віком від 2 до 15 років, де б вони могли читати книжки рідною мовою, адже їх просто немає. В місті маємо біля 300 дітей з України різного віку, яким потрібні книжки, аби розвивати свої вміння, поглиблювати знання мови своєї батьківщини. В зв'язку з цим звертаємось з проханням надсилати публікації книжок до координатора проєкту, який займається розповсюдженням читання серед дітей в Україні. Книжки планують розділити між 15 садочками міста Мисловіце, де навчаються українські діти. До ініціативи приєдналися і працівники місцевої бібліотеки. Наша бібліотека вважається родинною вже багато років, тому організовуємо щомісяця як для дітей, так і для батьків вечори забав. Тут ми граємо і читаємо книжки, звичайно, польською мовою. Але з ініціативи пані Тетяни маємо ідею спільно організувати в бібліотеці полички з книгами, звичайно, що українською мовою для дітей з України, і також організувати зустрічі для дорослих і дітей українською мовою. Тому дуже просимо допомогти у зборі книг українською мовою, які розмістимо в нашій бібліотеці. Книги для дітей-переселенців у Польщі збирають у пунктах прийому, що вже запрацювали у Тернополі, Нововолинську, Івано-Франківську та Рівному. Також літературу можна надсилати поштою чи ініціювати місце прийому у своєму населеному пункті. В бібліотеці також є таке місце для найменших діток. Це такі стенди з книжечками. Наразі тут стоять польські книги всі. Дуже хотілося б, щоб з вашою допомогою тут стояли українські книжечки. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».